на пробу. Чочко, де сі мама? Ну, у цьку був. Єдно. Пірат. Браво. Ви, браво. Мовчи. Три, супер сі, добре. З білей, макарю, сори, потім чава, гарнеш, не можна. Я вже прилипу. Перві пад. Та веш пробу. Перві пад, добре. А, сам по-голяму тегу, а сам на петторі. Ей, мали!